Вновь встречаются команды Вики Дизис Пьют Бар, Вика Флекс, команда IBM Club. В таких составах сегодня прибыли коллективы. Вика Флекс, 95 номер, Рапей Денис, 23 Крит Максим, 77 Левчук Александр, 1 Ложников Денис, 21 отсюда Андрей, 4 Васюк Егор, 20 номер, Шевченко Владислав, 3 Орлов Максим, 9 Спирка Шпитай, 30 Состав команды Вонский Владимир, 21-й, Драбовенко Юрий, 23-й, Ковальчук, 23-й, Костина Виталий, 12-й, Людмин Андрей, 22-й, Тихонов Евгений, 6-й, Илья Станислав. Как она? Загораешь? Ника! Не успел, я не успел. Серый протокол! Друзі, ось і розпочався у нас матч між колективами Ніко Флекс та колективом IBM Club. Цікаво. Цікаве протистояння. Це все співбар ліги, друзі. Команда Ніко Флекс, яка розташована у верхній турнірній таблиці, 7 балів має команда про трьох зіграних матчах, колектив IBM Cloud у нас розташований на 6-й позиції і забиває Віталій Сперкач, друзі, реалізовує одразу ж на першій хвилині матчу свій перший момент, і це 1-0 на користь колективу Ніко Флекс. Тільки хотів сказати про команду IBM Cloud, що на 3 позиції нижчі і на одну зіграну гру більше, і на 1 бал менше має колектив IBM Cloud, власне, 6-ту позицію і 6 балів. 2 гри, 2 перемоги, 2 поразки у IBM Cloud. Тим часом Рубан зараз традиційно. Всі звикші кольори. Ніко Флекс помаранчеві. Та. На першій ноті зустрічі Віталій Сперкач. Рубан! І це 1-1! Як же так? Колесник пропускає повз руки. Я не знаю, метелики ловив, мені здається, голкіпер колективу Ніко Флекс. Рубан Олексій. Сравнює шот. Рахунок стає 1-1. Рубан Олексій 1-1. Рубан, який потрапив в символічну збірну туру. Дені, з движенням, Дені, поїхали! Колективу ЗС Співбар дивізіоном. Сперкач, Сперкач! І тут фолить зараз, друзі, 6-й номер колективу IBM Cloud. І є перший командний фол для колективу IBM Cloud. Друзі, власне кажучи, Ніко Флекс, склад команди на гру. 95-й Драпой Денис, 13-й Колесник Іван, голкіпер колектив. Крит Максим, 23-й, 77-й Лисюк Олександр, Вложніков Денис, 2-й голкіпер, 1-й номер. Максюта Андрій, найкраща посмішка нашого турніру, номер 31. 4-й номер Масюк Єгор, 20-й Мірошниченко Владислав, 3-й Орлов Максим, 9-й Сперкач Віталій, який вже відкрив рахунок на першій же хвилині, і 30-й номер Шелуханов Максим. Можна сказати, що команда Ніко Флекс сьогодні у топовому зборі, один з найкращих зборів, в принципі всі гравці приїхали на цей матч. Ну а що стосується колективу IBM Cloud, то IBM Cloud теж можна назвати одним із оптимальних складів, оптимальний збір підопічних Романа Ковальчука. І так, IBM Cloud, вратар. Перший номер Антонов Олександр, 9-й Бажан Андрій, 5-й Гонський Володимир, 21-й Грабовенко Юрій, 23-й Ковальчук Роман, капітан колективу Ніко Флекс, і бореться зараз Максюта. Тут контрвипад для IBM Cloud.
Передача на Рубана не заходить. 30-й, 3-й, Костина Віталій, 13-й, Любов Андрій, 22-й, Мухін Юрій, без номера Рубан Олексій, без номера Свиридовський Дмитро, 3-й, Тихонов Євгеній і Хиля Станіслав, номер 6-й. Там, власне, Хиля Станіслав перервав це, зробив перехоплення. Тут Грабовенко Юрій дуже непогано теж відіграв. На полі з'являється Бажан Андрій, 9-й номер, ось він. Шелуханов, Левчук, Шелуханов, Максюта. Максюта, передача. Не точна передача від Максюти, помилка. Ковальчук, Хіля. Хіля Станіслав, і це фол для колективу Нікафлекс. Перший командний фол Нікафлекс. Друзі, є перший командний фол для колективу Нікафлекс. Стань на лінії штрафної, Рома. Носок. Обличчям зустрічаємо. Не точно. Дії від колективу IBM Cloud. Тим часом Масюк. Масюк теж неточна передача, Ковальчук під себе, і мені здається, що все починається спочатку, рахунок у нас 1-1, ніби нічого не сталося на першій і другій хвилинах матчу. Тут подивіться, як Максюта включає відбор, грає п'ятою і... Що там за пропілер, блядь, ребят? Пока ноги не болять. Хиля. Довга передача, тут Колесник має реагувати на цю передачу. Шелуханов. Шелуханов. Масюк і... Виходить м'яч за межі поля. Тоха, м'яч, Тоха. Шелуханов, довге вкидання на Левчука проти Хіліни. Все в межах правилах. І тут Левчук. Спокійно, є фол. Зараз фол. Друзі, другий командний фол для колективу Нікафлекс. Все по ділу. І поки, подивіться, знову з Левчук. Пресингує Хілю, Хіля пробиває і повзворота. Ну не на шутку завелись команди, не на жарт, друзі. Мухін віддав передачу на Хілю, Хіля шукає вільного партнера, довге вкидання на Мухіна, не точно. Тим часом Мірошніченко. Мірошніченко грає на Драпея. Приймає передачу зараз. Максим Орлов. Мухін, передача на Костину. Костину знову на Мухіна. Мухін, є справа Рубан. Рубан проходить Драпея. Рубан, передача і Колєснік зараз, друзі. Грає на випередження, вибиває ці м'ячі. Кутовий удар буде зараз для колективу IBM Cloud. Друзі, погода у нас просто відмінна, погода у нас мега-футбольна. Не слизько і не жарко, не спекотно, друзі. Мірошніченко тим часом проти Мухіна. Мірошніченко, тут Рубан уже вколотився. Рубан ледве не пройшов зараз Орлова, але просто подивіться, як на одному квадратному метрі може бути скільки дій, скільки моментів. Тим часом скерпач, фол і жовта картка, друзі. Жовта карточка для Мухіна і все по ділу, друзі, знову все по ділу. Відтримує жовту карточку гравець колективу IBM Cloud. Друзі, другий командний фол IBM Cloud і жовту карточку отримує Мухін Олег. Жовта карточка змітилася Мухін Юрій, перепрошую.
Да, Макс, ставь тут. Спаркач. Сейчас буде шукати вільного партнера. На штанги, до штанги. Денис, на штангу йди. Спаркач. Що буде робити Спаркач? Спаркач пробиває прямо в Антонова. Рубан головою вибиває м'яч і... Нічого, нічого, Вєт. Непоганий розіграш. Сири, сири зробити. Орлов на Драпея, Драпей. Костина. Передача Костина міг зараз замикати, але не вийшло на це зробити. І удар від воріт. Драпей на Спаркач, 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 Спаркач набирає, Спаркач буде зараз пробивати, ні, дає передачу Антонову, браво Антонов. Муха на Костину, Костина є справолюбий і тут вирішив пробити зараз Костина, кутовий удар, тому що Колесник перевів м'яч на кутовий. Любий пробиває, не точно. Пацани, дивимось! Ще одна передача, Драпей. Друзі, Драпей біжить, Орлов приймає цю передачу, Драпей. Драпей грає на Мірошніченка, Мірошніченко. Мірошніченко розвертається, Мірошніченко не точна передача на Орлова, це втрата, Любий. Чи швидко? Ні. Костина, Костина, всі вже захисники колективу Нікофлекс повернулись, відібрали м'яч, Мірошніченка, тут може бути контрвипад, є фол. Все чітко і спокійно, друзі. Третій командний фол. На нашому, Юра, Віталій, Жек. Нравиться. Тримаємо сильно. Хорош, Віталій. Костина, друзі, Костина, атака лівим флангом для IBM Cloud. Любий, Любий Андрій, зараз не проходить зараз Максима Шелуханова. Шелуханов. Шелуханов біжить, Шелуханов на Драпея, Шелуханов. Давайте. Втроєм же ж там стали. Шелуханов, подивіться, яка передача на Максюту, Максюту. На Спаркача, Спаркач. Проходить Мухи на Спаркач, пробиває. Костина на місці, Антонов на місці. Обидва гравці, друзі, на місці і... Відложений фол, Нікофлекс, третій командний фол. Відкладений фол, друзі, для колективу Нікофлекс, і по три фоли мають обидва колективи. Зараз Максим Шелуханов вибиває цей м'яч. Четвертий командний фол. Друзі, четвертий командний фол для Нікофлекс. Пробиває Хіля. Максюта біжить і... Ковальчук на Левчука, Антонов. Антонов, кидання на Хілю, Левчук біжить і випригує, друзі, прямо. Буде кутовий удар. Ковальчук пробиває по зворотам. Тим часом Максюта на Шелуханова. Тринадцять хвилин, друзі, у нас зіграно в нашому поєдинку. Рахунок 1-1. Поки...
Ковальчук веде передачу наліво, на лівий фланг. Ковальчук отримує цю передачу, а тут з головою якось так. Не так, як слід приборка цю передачу. Хіля, Хіля буде пробивати! Максюта! Повз м'яч пробиває Хіля повз ворота. Шелуханов. Шелуханов проти Ковальчука. До вхидання на Максюту. Максюта під себе приймає. Максюта! Максюта! Відіграний гравець! І Антонов рятує! Рубан, Рубан! Зіграє і Левчук. Ви подивіться, який підкат зараз Левчук виконує. Це просто як фінал Ліги Чемпіонів. Зараз футболісти не дають один одного обіграти, не дають так легко себе пройти. Ну, відмінно, відмінно, друзі. Хорошо, хорошо. Саш, ти не ставав, Саш. Блядь, видохся. Ковру ховно. Мой далі, ігрокам взяли. Ну, кстати. Ковальчук, кидання на Руба, на Руба. Ні. Мирошниченко, довге вкидання, теж не точно. Тут буде Антонов. Антонов контролює цей м'яч. Антонов. Антонов на Рубана. Ну, Рубан. Рубан дійсно це відмінне підсилення для колективу IBM Cloud. Ще взимку футболісти отримали такого гравця. Стали срібними призерами нашого турніру. Драпей на Орлова, драпей! Арбітр показує, що все було чисто, можна було продовжувати. Хіля. Хіля розвертається, Хіля. Драпей його пресингує, Рубан. Рубан, яка передача! Тут передача в нікуди. Яка була блискуча передача від Рубана, яка була зараз не точна передача від Грабовенка Юрія. Колесник нас перкачає. Грабовенко його пресингує. І в ногу прям, ну, шовта ні, але можна, можна. І це є все-таки непогане попередження. Смотри. Ще один, пацани, фол. П'ятий командний фол Нікафлекс. Друзі, п'ятий командний фол Нікафлекс. І все-таки не так просто. Футболісти грають, багато фолів, багато моментів. Тут є Костина, не дотягується він до цієї передачі. Юра, хтось назад хоче. Лободенко, стань назад, чи Вітал. Дай мяч. Сері, сері, сері всі. Два за спиною. Поднимайся, поднимайся, Макс, ты слова! Виталик, ты сам смотри. Поднимайся, Вен! Пошли, пошли, пошли! Сперкач, сперкач! Тут зараз потрібно підніматися, зараз Віталію Сперкачу. Без фолу було все. Все по ділу, як по мене, все сьогодні. Мирошниченко, яка передача, Антонов! На випередження, блискучий Антонов. Ну, на Віталіка, Віталік! Костина, простріли! Вбиває зараз Колєсник. Сперкач, сперкач. Сперкач, передача. І повз м'яч. Махнув зараз. А де ти кинув? Ну, мокрий був, то я водою. Макс, брось, брось. Зараз вже два поля буде. Ну, то що не. Віталій, у тебе центр, Віталій, центр. Якщо забрати 53 дня, ребят, раз, один з мене. Раз 5 більше, якщо 7 місяців і 3 дня. Е? Тільки що ще в підвал стоїти по заносу. Ти подарок тобі скажу. Ти ж не хочеш ходити? Бачить 100%. Який же момент зараз, друзі, був у Рубана, але повз ворота влучив цей м'яч. Пройшов з дальньою стійкою, ну досить так небезпечно це все було. Колесник вкидання.
Левчук! Тут перехоплення і що? Мирошниченко і нога в полі, друзі, є не так, як слід вводить. Це було дуже помітно. Прям і нога, і одна, і інша була, і все за межем поля. Смотри, жовта голова. Масюк на Шелуханова. Мухін. Колесник, кидання, ні, повзору то, друзі. Шелуханов, ти точно. Ще одна із можливостей для колективу IBM Cloud для того, щоб замкнути дальню стійку. Масюк, кидання, знову не точно. Мені здається, що ініціатива зараз перейшла до більше для колективу IBM Cloud. Рубан. Ну, давай, тяни, бей. С ударом. Втрата м'яча, IBM Cloud, Шелуханов, чисто в м'яч. Тут було чисто зіграно, рука так була зіграна у IBM Cloud, вона була, але мені здається, це не той момент, коли рука знайшла м'яч. Тим часом Рубан грає на Костину, Костину повертає на Рубана. Перший тайм закінчено, рахунок, друзі, 1-1. Пошуштій. Ти знаєш, який счет був на тому полі? Да, я дуже шокий був. І ось, власне кажучи, розпочався наш між колективами Nikaflex і IBM Cloud. У нас другий тайм, рахунок у нас 1-1, поки нічия. Рубан зараз ледве не обікрав свого опонента. Ми бачимо, що заміна у складі колективу Nikaflex. Замінений голкіпер. Замінений Колесник Іван на Лужнікова Дениса. Сперкач грає на Ковальчука. Пробиває Ковальчук вище воріт. Лужніков, кидання. Мені вже часом 4, бо в мене в телефоні віки. Мирошниченко проти Драпея, Мирошниченко. Ковальчук, все-таки рукою зіграв, ліктем зіграв Роман Ковальчук, капітан колективу IBM Cloud, і виткнув. І є перший командний фол для колективу IBM Cloud. Ложников! Вибив Роман Ковальчук, вирішив один дотик пробити. Тим часом Орлов і Антонов зараз, ви подивіться зараз, прям так впав на м'яч. Тримає овація від тренера, від Максима Орлова, не вийшов удар у Максима Орлова, зараз Хіля проти Сперкача, Хіля і випускає м'яч. За межі поля зараз виходить від футболістів колективу IBM Cloud. Удар від воріт, Шелуханов шукає вільного партнера. Давай, Женя, давай! Кидання. Рома, помоги, вийди чуть-чуть. Тим часом Рубан біжить, Рубан. І не точно, друзі. Давай, Антонов.
кидання. Ви подивіться, як проходить зараз Хіля. І це 2-1, друзі. ABN Cloud попереду. Ось так, так, друзі. Ось це вперше у цьому поєдинку. Колектив ABN Cloud виходить вперед. Рахунок стає 2-1. Пацани, уважно! Шелуханов, Шелуханов. Масюк. Дальше Грабовенко Юрий. Хиля Станислав забивает гол. Ведет команду вперед. 2-1 впереди ABN Cloud. Дальняя! Андрей, дальняя штанга, Андрей! И отложенный фол Никофлекс. Там оставь, выше, пошли! Чел, сигарету дай! На линию, встань! Передача на Руба, на Руба. Рубан зупиняє цю передачу. Є справа, вільний гравець. Піддає і друзі, це 3-1. Стає рахунок на користь колективу ABN Cloud. Тут браво, браво. Просто відмінна комбінація від ABN Cloud. Я, правда, не розумію, як так могло статися. Як мала ця передача пройти? Дійсно, дійсно, залишається ще куча часу для того, щоб футболісти могли. Не садимся, Рубан, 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 Рубан. Тут Шелуханов. І фол. Фол фіксується. Другий командний фол. Друзі, є другий командний фол для колективу Ніко Флекс. Ну і все-таки можливо і... Давай, давай, забігати будеш. Левчук, друзі, Левчук. Шелуханов біжить, Шелуханов, ні. Від гравця колективу ABN Cloud м'яч вкидає поле. Четвертий м'яч. Четвертому Левчук. Левчук приймає, розвертається, віддає на Шелуханова. Шелуханов не дістає, не точно. Не точно, друзі, це втрата. Як наслідок, тим часом у ABN Cloud. Мухін. Віддає не точно передачу, а от для Ніко Флексу. На поле зіграється Драпей, Мірошніченко, Орлов і Сперкач. Все-таки перша четвірка. Колективу Нікофлекс на полі. Мірошніченко біжить, Мірошніченко! Мірошніченко на Драпея, Драпей! Драпей грає на Мірошніченка, є зліва Орлов, Орлов. Що зробив Максим Орлов? Орлов шукає вільного партнера, Сперкач розвертається і фолить. Зараз 13-й номер, Любий Андрій. По два фоли, якщо я не помиляюся, обох колективів. У пасиві. Ну, болить, ну, менше, ніж вчора. Сперкач розіграє, Орло пробиває в захисника. Зараз влучає у Хілю Станіслава, і це буде кутовий удар лише. І поки перевага у два м'ячі від футболістів. Хіля. Станіслав Хіля, передача. І ледве Зурус, друзі, зараз не забиває четвертий м'яч і не оформляє дубль. Четвертий номер колективу ABN Cloud. Свердловський Дмитро. Мірошніченко, Мірошніченко. Мірошніченко, Мірошніченко. Драпей на Сперкача, Сперкач, тут чисто, через ногу було зіграно. Третій командний фол для ABN Cloud. Друзі, 13 хвилин залишається до закінчення цього поєдинку. У Ніко Флекса є всі можливості, то, щоб зрівняти цей матч. І рахунок, тим часом Сперкач проти
Ковальчука. Чи буде відкладений фол? Так, є відкладений фол для колективу IBM Cloud, показується чітко арбітр нашої зустрічі. Четвертий фол для IBM Cloud. Отложений фол. IBM Cloud четвертий командний фол. Антонов. На Ковальчука. Любий, тащить м'яч, тягне він його. Його драпей, пресингує, Любий розвертається, трьох зібрав на собі. Ну, навіщо лізти на трьох? Ну, не розумію. Особливо, коли ти виграєш два м'ячі і лізти на трьох, ну, то притримай цей м'яч. Хіля. Мирошниченко, Хіля з м'ячем, Нікофлекс. Ні, IBM Cloud. Контрвипад IBM Cloud, Хіля, Станіслав. Фінтич спробував створити фінт Зідана, не вийшло він цього зробити. Тим часом Орлов. Хіля пробив по звороту. Біжон, Хіля! Хвилина перерва, друзі, для колективу Нікофлекс. Пацани, ви губите позицію свою. Коли чувак з м'ячем віддається вас, ви за ним біжите, а не за тим, хто з м'ячем. Ну тут шостий фол пенальті. Ну, десь з тим зробити. Може, не тому прийде, як дуже фол. Ні, не опускаємося. Граємо так же пресінгуємо. Якщо ми опустимося, їм буде контроль. І вони це важливі. Коли їх пресінгуєш, то видиш, вони не чисті. Ми губимо гравці. А в нас зараз ви так прийдете вдохні, і все ж буде. Я 2 минути сам. Ми за розгляд. Ми зараз станемо. Ми за розгляд. Вони були на минусі, чуть-чуть з вами. Я поняв, стояв, що не став добити. Вони не можуть. Ну, якщо ми сядемо, парні, якщо ми сядемо, Время, Сава. Вас там 3-2! 3-2! Друзі, тим часом продовжується у нас матч. З Костина. Костина на Мирошниченка, не точно. Мухін проти Сперкача. Мухін, передача на Костину. Костина шукає вільного партнера, віддає. Це втрата. Можливість контрвипаду для колективу Нікофлекс. Левчук. Левчук, помилка, Рубан буде пробивати. По зворота пробиває Рубан. Передача на Максюту. Максюта розвертається, Максюта біжить, Максюта на Сперкача, Сперкач зараз буде обігрувати, або лізти на фол. Там Андрій, не паліть! Левчук на Сперкача, Сперкач пробиває і влучає. Нереалізований момент зараз для Нікофлексу, Максюта. Максюта зробив все. А навіщо тут возити останнім? Я не розумію. Що робить зараз Максюта? Ви самі приходите на ігри своїх дітей. Не материтесь на полі. Давайте щось одно. Предлагаю не материтися. Там 3-2. Пацани, уважно. Віталій справа. Льоха, твій центр. Алло. Хорошо. Костина. Мухін. Потрібно вище пресингувати зараз колективу Нікофлекс. Там точно передача зараз. Відграється колективу IBM Cloud. Тим часом передача на Левчука. Левчук. І зараз стовпа має йти. І тут Мухін і забиває Левчук. Друзі, відмінна зараз комбінація пройшла від колективу Нікофлекс. Через стовпа зіграли. У ролі стовпа був зіграний Віталій Сперкач. 9. Ти хочеться? Таке його. Подимайся, Віт, подимайся, і давай роботи з м'ячом.
Левчук! Левчук Александр забивает гол, сокращает разрыв в счете 3-2 впереди команда. Друзья, пятый командный фол для коллектива IBM Cloud. Пятый командный фол IBM Cloud. Все, выше, Влад, тебе надо пробить, Влад, а? Да, ты это пробьешь? Ты пробьешь отсюда? Провись. Влад, выше, пойди выше. Влад, Влад, еще выше. Шел, выше, Шелуханов, Шелуханов. Передача Мирошниченко, ні. Не забывай зараз Мирошниченко. Максюта, Максюта, Максюта падає, Максюта. Сперкач, сперкач. Тут, мені здається, все було чисто. Максюта. Знову Максюта може провести. Максюта, ну, ну чому? Чому Андрій грає так якось небережно у захисті? Залишається близько 8 хвилин, друзі, до закінчення цього поєдинку. Нікофлекс програє з мінімальним рахунком 3-2. Тим часом Хіля, Хіля, біжить Хіля. Але я нагадую, що колектив IBM Cloud, якщо не помиляюсь, 5 фолів. Максюта. Давай, Ніво, запали. Антонов. Антонов, Шелуханов, Шелуханов. Шелуханов, все чітко, Драпей, передача на Максюту, Максюта, біжить Максюта. Максюта пробиває, Антонов на місці. Витикає. Там зараз на Шелуханова, Мирошниченко, і тут в ногу зіграно. Четвертий командний фол, Ніка Флекс. Рубан. Друзі, четвертий фол для колективу Ніка Флекс і 5 фолів у колективу IBM Cloud. Просьба представителя команди Циклум подойти для заповнення заявки на ігру. Друзі, аут. Аут для IBM Cloud. Це менше і менше часу залишається для того, щоб здобути хоча б один заліковий бал для колективу NicoFlex. Центр займіть! Антонов! Вибиває Антонов! Ложніков, Ложніков грає на Мирошниченко, одразу його пресингує, тут зустрічає Хіля Станіслав, Мирошниченко, Мухін, Рубан, Рубан випускає м'яч і Орлов вибиває м'яч і це буде аут. Рубан, Рубан. Можливо, десь варто підставитись одному з футболістів, друзі, не так один фол лише відлічає від дабл пенальті для колективу NicoFlex, потрібно, можливо, і шукати цю позицію. Але поки ми бачимо, що володіє м'ячем колектив IBM Cloud, у них це поки непогано виходить. Тим часом Мирошниченко. 3-2, 3-2. Є Сперкач, Сперкач. Чому, чому IBM Cloud не повертається, друзі? Я не розумію. Зараз момент був у Сперкача. Ні Хіля, ні Рубан уже немає сил повернутися в захист. Зараз була відмінна можливість для того, щоб реалізувати перевагу у 3-2. Піднаїлись, піднаїлись обидві команди, і тут уже зараз перевага в один м'яч для колективу IBM Cloud. І це поки заявка на перемогу, друзі. Звісно, бери, бери. Там ребята гості. Не можу. Просьба представитель команды «Циклум» подойти для заполнения заявки на игру. Скажи, Владимир Кравченко, подойдите, пожалуйста, для заполнения протокола. Да вон он сидит, шнурки.
Да, не, я вижу. Ребята, а что такое? Один вообще, ну что, робот тебя поймет. Там, там, Слава, дай вести ближе. Макс, к игроку, Макс, що непонятно? Хіля, друзі, Хіля вибиває. Шелуха, ну приймає цю передачу. Він був першим тут. Любий, Любий. Ні, ну тут мені здається, все було в межах правил. Драпей пробиває, в стійку влучає. Денис Драпей, яка можливість була зараз у колективу Нікофлекс. А Любий Андрій апелює до арбітра, мов наступив, тут фол зафіксований. Друзі, все, як на мене, арбітр діє сьогодні відмінно, друзі, по 5 фолів. Тим часом по 5 фолів має колектив Нікофлекс. Я нагадую, друзі, що фоли, кожен наступний фол буде каратися з дабл-пенальті 10-метрової відмітки. Зараз Хіля Станіслав дуже непогано так пробив, я вам скажу. Шелуханов на Левчука, випускає м'яч колектив Нікофлекс. Драпей. Драпей і фолиться, це шостий фол, друзі. Давай быстрее, блядь, время идет, ты что травишь, блядь? Все, не говорите ему. Пацаны, на подстраховке, на подбор мяча. Лёва, твой середи. Сейчас не забьем. Короче, Кипр хороший, скажи. Друзі, Спаркач проти Антонова. Хто стане краще? І пригає нормально. Спаркач чи Антонов? Дабл пенальті. Спаркач пробиває, Антонов рятує, друзі, браво, Антонов. В цьому двобосці перемагає, друзі, Антонов. Ну, це дійсно голкіпер екстра рівню. Була досить непогана можливість для того, щоб зрівняти рахунок для колективу Нікофлекс. Все було для них для того. Не знаю, чому зараз апелював гравці ABM Cloud з приводу шостого фолу. Як на мене, вони 100% були, але не реалізували таку можливість підопічні Антона Лишака, Сергія Скорика і Андрія, друзі, Скорика. Ну далі, Юрій. Рубан. Льова, надій ігрока, Льов. Можу сказати, що декілька акціонерів у команди. Тут можливість була зараз у Хілі. Дуже небезпечно вийшов Ложніков. Хіля випускає цей м'яч. А от для Нікофлексу потрібно повертатися зараз IBM Cloud. Назад. Шелуханов. Там оставь. Ще один. Это ты? Рубан. Рубан вибиває. Ледве зараз не влучив він у коментаторську кабіну, друзі. Небезпечний момент такий був. Спаркач, знову, можливо, п'ято. Знову через товпа спробує грати. Адже, власне кажучи, пройшла ця можливість. І, друзі, шостий фол. Друзі, шостий фол ставить арбітр. І це право на 10-метровий дабл-пенальті для того, щоб... Друзі, це дабл-пенальті вже для футболістів колективу IBM Cloud. І хто буде пробувати, Рубан чи Хіля?
вперед, идите вперед, Виталий, иди вперед, вверх, иди вперед, Виталий, на добивание стоит. Хиля Станислав. Продаються Ложникова і пробиває Хіля, друзі. Рахунок стає 4-2 на користь колективу IBM Cloud. І це заявка на перемогу, друзі. Уже набагато складніше буде колективу Нікафлек, щоб відігратися. На 39-му зустрічі. Сперкач пробиває 39-та хвилина матчу і забиває. IBM Cloud, друзі, перемога IBM Cloud 4-2 і подивимось, що про це думають просьба представителя команди. Ну, во-первых, надо соперника благодарить за игру, ну, хорошо играли. Вот, где-то пропустили там два гола в начале второго тайма, они обязательно их там не уследили. Ну, такие, короче, голы были как на тренировке. А так, в принципе, ну где-то не хватило, может, агрессии спортивной хорошей, поэтому. Як ви знали, чи міг зіграти з вами злий жарт, власне кажучи, перший м'яч, який ви забили на першій же хвилині матчу? Та ми останні три ігри забиваємо на першій минуті. І як-то останні дві ігри, то ніча, то проігруємо. Поэтому, ну, будемо працювати, що тут скажеш. Злості треба більше. Можливо, ви сильно заводитесь і переграєте, я не знаю, з чим це зв'язано. Та я думаю, надо лідерів, щоб було побольше, тому що там один Віталік – це так, ні о чому. Треба, щоб було чоловіка 3-4, які равнозамінімі. Тому Віталіка нету, нету агресії, такое, ні о чому, чесно говоря. Тому будемо працювати. Ну, в цілому, можливо, ти зі свого боку приймеш якесь рішення, що потрібно, щоб, ну, не програвати, можливо, дещо вдосконалити вашу гру. Як вважаєш, що в першу чергу потрібно команді Нікафлек у цьому сезоні? Да я думаю, собранность и агрессии побольше. Поэтому и, ну, спортивной такой хорошей, а не фалить там по 10 фолов. Вот. Сперечатись с арбитром. Да, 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 да. И вот. Ну и нужно, я не знаю, там я скоро выйду, может, на поле через месяц. То надо пиздить их, я не знаю, по-другому сказать. Поэтому, ну, все ходят расслабленные. А команда соперника по делу выиграла. Так что я поздравляю, молодцы, хорошо играли ребята. Сергей, дякую за ваш коментар. Вам бажаю зробити правильні висновки и головне быстро. Друзі, Сергій Скорик, представник колективу Нікафлек. І Роман Ковальчук, який сьогодні виходить на коню чи на коні. Романе, вітаю вас з перемогою. Сьогодні вас суперник, ваш опонент поздоровив, сказав, що все по ділу. Ваші коментарі. Ну, я дійсно бачив, що ми зібрані, грали сильно. Наверное, это у нас пятый тур, по-моему, или четвертый. Из всех команд, которыми сыграли, это пока самый сильный соперник был. Ну, мы. Але тим паче ви в нього виграли. Выиграли, потому что настроились хорошо. Ну, честно, я понимал, что Нікафлек – это очень непростой соперник, с которым надо играть внимательно. Может, иногда где-то жестко. За счет этого, наверное, и заработали по 5-6 фолов в каждом из таймов. Ребята очень сильные. Ну, не знаю, может, у нас чуть было больше желания. Плюс реализация моментов. Впереди больше открывали, сзади плотнее играли. Наверное, за счет этого выиграли. В конце понимали, что надо осознанно найти на 6-й фол. Пацаны сделали подарок. У меня свадьба на следующую субботу. Поэтому уйду в отпуск с хорошим настроением. Может, в первой пятерке будем держаться там в лиге. Ну, как-то так. Мане, вітаю вас з таким святом, з таким рішенням. Можливо, саме цей м'яч перший з вами зіграв на плаких, з хлопцями зіграв злий жарт, а з вами позитивний. Ви зібрались і змогли одразу відквитатися і потім переломити хід в свою сторону. Таке запитання, кого ти зможеш виділити сьогодні? У нас сильна команда була, ну, в цілісності, тому що, ну, индивидуально никого не хочется выделять. Если в прошлой игре у нас Рубан сверкал, да, там три гола, передачу отдал, то в этой игре, ну, конечно, он один из лидеров был на поле, но тем не менее там и Хиля, и Рубан, и Костына, все красавчики, поэтому никого выделять не буду. Мы выиграли командой, праздновать будем тоже командой. Ну, а в целом этот первый гол, который мы забили, он, знаешь, если мы чуть вышли сонные, это был такой холодный душ, который зарядил на дальнейшие 40 минут, поэтому. Но пока вы не расслабились, а зібрались и знали, что потрібно відігравати. Контрастный душ, я же говорю, который так зарядил нас и чуть добавил энергии. Мы поняли, что расслабляться нельзя, поэтому и доиграли эти. Но в целом, Романе, как вам прогресс вашей команды по сравнению с минулими сезонами и там, где вы находитесь вы зараз? Вы находитесь в лиге за СПБАР, яка котується одной из найвищих, в принципе, лиг. Ну, я в плане говорю з команд групового етапу, які стартували в цьому сезоні. Чи на місці ви і як взагалі дивитесь на сезон?
Ну, после двух матчей по 8 мячей, когда глотнули, думали, что чуть-чуть мы не в ту лигу попали. Но сейчас понимаю, что со всеми командами играть можно, главное хорошо настраиваться. Ну, в целом будем смотреть, пока то, как мы играем, и вот эти матчи, которые сыграли, кажется, что плюс-минус лига, в которой можно сражаться. Не знаю, как там... Будет цикав. Будет интересно однозначно. Ну, поэтому будем сражаться, надеяться на... Какие-то... Нам понравилось праздновать, знаешь, когда тебе вручают медалі, а не грамоти. Ви були спочатку в ролі гостів, тепер справжніх номінантів. Да, то есть сейчас понимают ребята, что... Все пізнається зрівнянням. Приходить за грамотой в Соломенську броварню как-то не хочется, поэтому все хотят медалі, хотят праздновать, хорошего настроения, поэтому мы будем бороться до конца, а там посмотрим уже. Романе, дякую за ваш коментар, як завжди на висоті. Вам бажаю продовжити вашу серію і головне, быстро. Друзі, Роман Ковальчук, капітан колективу IBM Cloud.